Новий вид китів виявили біля узбережжя Мексики. Учені зафільмували трійцю небачених досі морських савців, які, ймовірно, належать до сімейства дзьоборилих. Раніше у цьому регіоні записали незвичайні акустичні сигнали, і ось тепер науковці з'ясували, хто їх відтворює. За гігантами вдалося поспостерігати зблизька та навіть узяти зразок генетичного матеріалу. Він і має підтвердити відкриття океанологів.